крабики. Краби. Так, відвлеклася. Вітаю, пані, панове. Перечні, трошечки підраховуючи. Нам треба... Як ти думаєш, куди ти йдеш? Йдеш? Кого ще цікавить склади? Чого б це мені? В одній команді. Та не вже. Хочеш дізнатися правду? Хочеш сказати, що наші роботи не забудуться? Не треба на це. Я тут не для того, щоб ставити під... Едвард, приватний детектив. Що ви тут робите? Я розслідую смерть Гокінса. Ну, ви хочете знову все це викопувати. Ця справа була закрита. Що ви знаєте про справу Гокінсів? Можете розповісти? Не більше, ніж всі інші знають. Я не був у цій справі. Згоріли, так? Тебе вдома. Весь маєток у вогні. Не дозволяй собі проти того. Єдиний, хто залишився живий, це старий Сайлас. Це погано на нього було. Може бути непередбачувано, тим більше... Він небезпечний для людей? Ні, він просто вдома. Зробіть собі. Тобі яка справа? Ми бачили, що ти зробив з тим Брендоном. Так, ми навчимо тебе, як поводити себе з нашим... Такий святий Брендон. Всі знають святого Брендона, навігатора. Він патрон тобою. Сам подивись. Ти наша улюблена статуя, і зараз. І коли я подумав про це має бути вони. Один із них крутився біля статуї. І що нам треба, щоб... Що тебе привело? Дарквот. О, це за охорона. Бутлегери. Сміття. Захищають свою територію. Цікаво від кого. У них не те, щоб був вибір. Вони всі бояться кішку. От би вони один одного перебили. Отака Кет. Адреса капітана Фіц. Так, стопи. Ми тобі нічого не говорили. Взагалі нічого. Так, що до святого Брендона? Ти не дивишся на нас зверху? Святой Брендон захищає китобоїв і рибалок. Ці... не звалили. Це не рановато для алкоголю? Вона все одно нема чого робити. Фіцрой підкидав нам пару змін. Але зараз китобойня закрита, тому... А діти... Дивний дім.
Так, це те, де ми живемо, наша лодка. Той факт, що вона більше не плаває, не значить, що ми кинемо. Ну, дружини, дітей немає, прийнято. Побачимось. Так говорю. Так. Це, мабуть, і той. Прямо на очах у поліції, я правильно розумію? Ах, зла. Треба було попереджати, що є. Боже, я б ніколи. Страх, це страх. Погано. Це Брендон навігатор. Saint Brendan, patron saint of sailors and travelers. Desecrated. I can't even say which language it's written in. Бронено я навіть не можу сказати не. Коли прокачаємо окульт. Якщо кіт ще буде лежати про один, треба не забути нагадати. Він нікуди не дінеться. Кіт касатку. Я стараюсь якому. Так ні. Out, I'll have serious problems with you know who. I bet that you hid them somewhere in your hut on the docks. Not even. And how could you be dumb enough to leave the entrance to the warehouses unguarded? Keep your voice down. Why not go and shout at the cat while you're at it? I don't want to end up with her little knife under my throat. It's a stiletto, you idiot. And with that smell on your breath, I don't give you much chance anyway. Розмовляють про те, шило. Нагляду. Ок. Я що зачув? Одна Quiet. What's with you wandering around here like a hungry dog? Що ти тут шастаєш, як голодний пес? Бачили янчушку? I went to see the statue of Saint Brendan. What makes you think we did it? We're bootleggers, not savages. Who do you think defaced the statue? Розмовляють про те, що They could have done it by статуя. themselves. The sailors. Who else, in your opinion? And who's interested? Типу, хто взагалі зацікавлений в тому, щоб статую тут тегери, хулігани. Давайте спробуємо їм збрехати. I've got to get inside. It's your boss who sent me. Аж Oh, бос. yeah? And why didn't she say anything to us? She sent me to see who's filching her stock. Але мене Don't know what you're talking about. You got Алла. no proof to back up your claims, and I'd advise you against snitching. If I can't get rid of those two, I'll have to look for another way. так вони. Так? Чого в тебе показів? Так що підемо-ка ми до біса. Шукаємо ще
saw what happened with those sailors. Бачив, що Don't hang around here unless you Ага. want trouble with the bootleggers. не штрахайся. Не I've боїшся seen the їхнього? kind of messages their boss sends. You're not scared of her. Of course I am. Звісно, Everyone's scared наляканий. of Всі that woman. налякані. She's not interested in small fry like Але me. їм не цікаві You, on the такі other hand, фраєри, типу. Nose around too much? І з Yeah, іншого you live with боку, надто довгий ніс. Що This тут роблять warehouse тут? looks abandoned. Why does it Тому interest them so much? No doubt a question of territory, but I ain't asking. я не You запитував. want to know more? Go Хочеш ask the щось captain. знати, спитаю Good. офіцера. Thank you. I shall take my leave. Я піду. Можна? Ефектно. Воу. Відбагувалося мощно. What hidden skills allows you... Що? Входити речі. Ми знайшли A handle. It must come from these old winches. в речах мене. It looks like there's a way in under this grate. A whale vertebra. If the newspaper Китове clipping in the щось. bar is true, this bone is a real fossil. Готове щось, що залишається на... I could use this old winch to... Можемо використати. А як? Масло треба. А, A ratchet Браво. device. Exactly what I need. а може і масло нам? Елементами. Це все морська вода. А де? Таймсно. Ну, там має бути щось.
should be possible to mount this cogwheel on the winch. А як ви? Looks like everything is in its place. All I have to do is turn this handle. Він зараз зламається, правильно? Ні, впоралися. Дивовижно. Щось мені не подобається цей зелений туман, воно не виглядає дуже. Так. А ось і приход. Дим. Smoke. Він йде It's від coming from цього. this oil. Smells harmless, but should I beware of psychotropic effects? Пахне. Пахне. Диво, але. Право чи ні? Палимо все. Поплив. Ні, будь ласка, тільки не глибше. Треба глибше. Не треба глибше. А-а-а. Нас схопила тентакля. І знають, чим це закінчується. Вот. Величкі. Технічні папки. Папки. Загалом я трошки вже далі, але не дуже. Але мені довелося перепроходити. This is primitive. Але я перекачала по-іншому. Чечкін. У нас зараз... Зараз ми включаємо психо. Нащо? Я буду... Oh, this place Не, stinks. воняє. What is the connection between this place І and зв'язок Sarah між Hawkins' цим case? місцем і справою Сари. Це ми вже прямиком в реконструкцію влітаємо. Реконструкція це... Зараз подивимось. Шерлок Голмський. What happened here? Таке, що я вже вам все це показала, тому що Le Petit Parisien. маленька Might keep a news парижанка. clipping about Sarah Хто Hawkins. може збирати? От, мене таке відчуття, що я дармо все це повторюю, тому що я ж вже все це говорила. What Я is все this це picture говорила that на shows запис, який Sarah нікуди не Hawkins doing стався. here?
Що фото Чарльза і Сари Хокінс робиться? А він ще минулого разу сказав, що так, цю фотографію, що спить з ним. Is this one of Sarah Hawkins' Це один з paintings? малюнків Сари Хокінс. Так, якщо вкачати окультизм разом, він, коли дивиться на картину себе, ще в себе в неті, хочемо, Can't sleep. I know how можеш that спати. feels. It smells as bad as it looks. Штиняє саме так погано, як виглядає. Who has enough money to У buy кого є painkillers достатньо that saves грошей, a щоб купити place like this? знеболювальний, але хто ж. Як все. Солдай. Офіційно не використовуваний після Гокінс склад обжитий. Сутність кровавлених бандажів, бінтів також маємо звернути на це. І, вірно, їх також важливі, які зараз не буде. Мешканець складу виглядає. Він з глузду з'їхав. Хокінс. Висновок може. А тут вже пішло про офіцера Бредлі, це спойлер. Так, ми намагаємось завалити. Someone has settled in here. Ось там шастає. And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Це хтось розкаже мені про справу Хокінса. Агов тут є? Ти не рухайся. Detective Pierce, Детектив. I told you to stay away from this warehouse. Я говорив вам тримати далі. It's clear that you knew the Ви victims. знаєте жертв. I'm sorry to dig up bad memories. Вибачте. I can still see the poor child lying burned on the floor of their drawing room. We had to tear him off. The marks must still be there. They're in my mind anyway. It's horrendous. I'm going to need your experience to bring him justice, Officer Bradley. Can you explain what this painting is doing here? This strange portrait. Wait, I know it. It was in a Надавили на Hawkins mansion when we психологію, came на to те, що investigate the Сер fire. So we Бредлі confirm знає that it was жертв, removed from the crime scene. пам'ятає тіло. Interesting. Кидали. I'd like to go and see the mansion now. Of course. You wanna go back Заманили along the допомогти нам trail? I'd like to розслідуванням, understand тому how що this painting картину, made it очевидно, here. зустріли з Come on. маєтку Car's Хокінс. parked down the way. Не зрозуміло, яким чином. Andrews, would you please shut Там the була door? там, коли поліція Open your eyes була, there. і This guy went хтось right проник under my на nose. автирі. God damn it. Сер Бредлі нас підкине. Яха, вона знову. This case has nothing to do with you, Baker. Clear the passage or I'll shut you up for obstruction. Officer Bradley, you've finally grown a pair. Він проганяє Кет. Too bad you're too fat to see them down there. Кет жартує щось Why про... you? Come on, keep the smile. You don't Давай, want to force me to widen посміхайся, ти it. не хочеш. Okay, I get it. Can we Так, go to the mansion? ладно. Можемо Who the hell поїхати. are you? Як ти What were you вмісити? doing on my Що ти turf? робиш на моїй I've території? got my eye on you. Я дивлюся за We'll тобою. meet again. Бачимось. Is it far, this mansion? Далеко цей ма-
Look behind you. At the top of the Дивись. ridge. You see the building? Бачиш, буде? That's the Hawkins mansion. Come Це on. маєток. We got some driving to do. Це те, що ми вже знаємо, що Пірс добрався до складу, яке виглядало, мало б бути закинуто. Виглядало так, що там хтось живе. Також була з його пошуки Бредлі Пірс. Айлас. Ах ти. Рано ще спати. Well, here we are. Що ми Hawkins тут? mansion. Є так Гокінс. The place has been abandoned since the fire. There's only old Ну, то з Winchester and пожежі. his hut. Вінчестер. Ага. Але я не можу цим сказати. Але минулого разу можна було бачено. Бредлі відповідає, що, по-перше, в нас пояснює, що можу вдалося, але недостатньо швидко, щоб Гокінсі. Your Перше partner, говорити Andrews, warned me against Ендрю it. теж попередив. You managed to get something out of that bum? І що із I нього ended up витягли? asking you for advice. He talks too much. He А того. inferred that old Silas was slightly Говорив, що цей Сайлас Not far ненадійний. off the mark, I suppose. But kinda unfair at the same time. Справедливо, але в той же час не дуже Silas справедливо. Winchester Знаєте, has це been working for the Hawkins Пав family на as far Хокінс. back as I can remember. Charles was like Я, a son. я не пам'ятаю. The day of the fire, he Чарльз lost his був whole йому як family, син. so he's got nowhere to Втратив go. всю сім'ю в пожежі. And, as you'll see, in a way, Куди he's були? still watching over them. Is there anything else you want to ask me? Or do you want to go up there? Так, це він нас про Сайлоса попередить. Дуже You're добре the one знає. who looked after the Hawkins case. Don't Сва- think I was trying to hide it. It's Право just чули. that this discovery shakes my Не те, щоб convictions. я That's приховував why це. you're so keen to find out who Ось чому. removed the painting from the mansion. Yes. If something escaped us, or if there's been a law enforcement Так, error, якщо хтось then it's up to the на police суді, to make good its поліція mistake. Anything else? Night falls quickly here, and I want to be able to see when we arrive. I'll go with you, if only to reassure Silas. Why not? You can help. Так, він Right. піде з нами, щоб попередити, go. якщо. Це дерев'яний китик, кого ріжуть моряки. $16.93. 1601. Третій. This house is much Иди. older than it seems. Хата стара.
Poor kid. The flowers on Sarah Hawkins' grave are fresh. The old caretaker must be very attached. Ти Айлес, мабуть. Someone must really hate Хтось має Charles Hawkins. ненавидіти. I told you. Silas went Казав вам, Сайлас все ще дивиться. I must say it's pretty gloomy. So, detective, does this place inspire any thoughts? Подихає на якісь. Do you know if Charles Hawkins had any Чарльза enemies? Хокінса були Not якісь to our вороги? knowledge. Ми не He's a знаємо про них. well-respected personality on Його the island. поважали на острові. I don't understand. Я не розумію. Silas Сайлас would би never have ніколи let не such a thing дозволив. happen. Why were they buried here? Вони I поховані. was given to believe that it was Charles Hawkins' Це було wish. бажання Чарльза Strange idea. Хокінса. I imagine Дивна Webster ідея. wasn't too pleased. Вряд чи. This is Hawkins' father. Батько міс He Хокінс, said that he's devastated. говорить він. Let's go to the mansion. Please give me a minute. Дайте мені. I didn't expect to set foot back here after the burial. Я не очікував. What kind of deranged individual would defile this sanctuary and steal a burnt painting? Що за людина? I don't see Silas doing such a thing, let alone allowing it. Even that Дуже raw тому baker is above Каста that. картин. Lord, have pity on Навіть this poor ця... family. Лом він скидає і дозволить, що дозволить. Там... Шли... Шли на... паперах. I'll have to find another entrance. Тут я вже не була, до речі. This entrance is still in use. Цей хід. Whoa! You are trying to force the door. You know Намагаєшся Easy, зламати sir. All right? двері, Put down the ти axe. You know what we do when лечили. rebel like you. Кладіть. Кладіть We got топор. them. Знаєш, що ми робимо з them into the такими, як ти? Whoa! Ми їх потраємо і викидаємо в океан. You're Ви містер Mr. Вінчестер. Winchester. Lower that axe. Покладіть топори, ми поговоримо. I'll show you how we have it out on Я dark покажу water. тобі, як ми робимо це. Sarah Hawkins' father Сара sent me Хокінс, here to батько investigate the Сари death of his Хокінс, daughter. став мене. Webster, huh? I understand. Я how you Вебстера. feel. But me, I want the dead to rest in Але я peace. просто хочу And that means смерті kicking the ass of Гул. gumshoes like you. Why would you not want me to help understand Ну, ви не what хочете. happened here? I've got nothing to hide. Tell me Ого. what you're doing here. Кажіть, що ви And no робите тут. baloney. І The police нечого тут. report describes a розбиратись. domestic accident. But Stephen Webster has Стівен several Вебстер reasons to вважає, believe that this may що not be the це не case. був просто. Webster is Them as done. stubborn as an old mule. Вебстер But I did tell him впертий, that we як should старий let the мул. dead rest in peace. Я казав He йому, wants to restore the лишити мене reputation of his просто daughter. I just need to see where the fire тому started. спокою. The mansion isn't safe. You would break А є your так neck as sure as небезпечно, a ви climb on a зламаєте beast там right шею. now. That's why you barricaded the entrance. Ти That's забарикодив right. And this door? двері. It's locked, and I make sure it stays that way. Сара You Хокінс still put була flowers on her grave. важлива для вас. You cherish her memory.
те, що Mrs. просто Hawkins піти. was an Її exceptional могила. person. Міс Хокінс була неймовірною, вона піклувалася про Let всіх. me shed a light on what happened to her. Give me that Дайте key. мені можливість пролити I'm probably світло making a big mistake, на її but it won't смерть. be the Дайте мені. first. Here, take Це the буде key бач and do велика what you have помилка, to але do. не перша. Go on then, just to get rid of you. Let's see what more I can learn from this mansion. Допоміг нам. Так? Просто. Бредлі! Від тебе толку? Як з козла. Можна What йому now? нахай? Pierce, shall we enter? Now that you finish your fun and games with Silas, we can perhaps inspect them. Гейм... You're right. Гейм Вісайлас? Він мене ледь не вбив, ти обіцяв мені вбити. Он же скотиняка. Let's take a look inside. Давай подивимось. I'm with you. Я так Хокінсів. Пірс, офіцер Бредлі. Вивчили стат. Я лежить на клаві. Як Сайлас він. Ригань. Як він же? Продовжує дивитись за місцем. Озброєний топором. Пірс Бредлі. Бредлі взагалі не мав ніякої справи з того, щоб заспокоїти Сайласа і отримати. І увійшли. Follow me. Все палало. Who left this light on? Щоб ще одна пожежа була. The Last Supper of the Hawkins. Остання вечеря. What does this tell me? What kind of meat is this? Це що за? This place is for the head of the family, Голови Charles родини. Hawkins. The boy was probably here. Smashed his plate on the floor. Вони в свою. Sarah Hawkins didn't Сара eat. Хокінс. Was it because of the Почали meat м'ясо чи or something щось? else? Something happened at this table. An argument. Сталося за це. Ти наближче. Hey, Pierce. Daydreaming Ей, again? Пірс, спиш на Working, ходу? officer. Працюю. This dinner table tells us a lot about the Hawkins family life. Well, we don't have all day. У нас немає всього. The scene of the fire is next door. Жес. Як воно? Sarah Hawkins painted herself with her son Alice. Simon, ready to go somewhere, but without Charles. Charles and Sarah's Зараз wedding Сара. was painted by
by Sarah herself. Свадьба Сари намалювала. Was Charles Hawkins some Charles kind of Hawkins. explorer? Чарльз Хокінс купила як дослід. Too much rubble. I'll find an easier way. Let's see if I can find something the cops missed. Did someone escape the fire? Тік. The child's corpse left a trace. Where are the others? They had a fight. Why? Did it stop at the time of the fire? Did Sarah Hawkins lose one of her shoes? Сара Хокінс How? загубила. Was Charles Hawkins a heavy drinker? Чарльз Хокінс. Гарненько. Ходь. Все. If the painting I found on the docks Просто- really came from here, how come it didn't burn? Blood. This lamp was thrown. This was no accident. Там поки. This was a fight. Someone fell here. Авто. A desperate attempt to flee. And the boy. So, detective, what do you make of it? Детектив. Пожежа не I була firmly believe this випадковістю. fire was more than just an accident. Huh. What's your Яка ваша theory? теорія? I think the Hawkins couple got into a fight. You sure of Сварка. that? Певно, There's ні. only one way to be sure. Ах, перек- I just ask that you don't disturb anything. If Chief West found out about what we're doing, I'd be in serious trouble. This door is locked. Бачите, що так багато. These Okay. bandages are covered in dried blood. But whose? І... М'ясо, кров.
The lyrics of the drunken sailor, a sea shanty. An original edition of Mary Shelley's Frankenstein, dated 1818. Moby Dick, Melville's classic. Класик. The epic battle between man and whale. Mandatory reading for any whaler, I guess. This piano is in disrepair. Looks like the Hawkins kept it more for decoration than for music. Році. І мені здало. Greek mythology. Грецька міфологія. Goddess of the dead. Хата Daughter of Tartarus. смерті And mother of Scylla. мертвих. Матір корабель. Реально стає? Darkwater history. Історія дракона. This place was settled back in 1692 by two families that seceded from the New England colonies. A book on hunting whales, the island's staple diet last century. One of Sarah Hawkins' paintings. The Один style sure is recognizable. А, 20,000 Leagues Under the Sea. Another story about the mysteries of the deep. легенди. What could Sarah have done to make this person threaten to call the police? Пожувати. Поважний сер, як ви знаєте, я поважаю вас і вас. Мене знову не лякала моїх. Не робить жодної шкоди, але ви можете показати її. Маєте показати її. Здається, її. Він почав погрожувати. Не подобається. Редлі толку з компа. Треба мене в темряві лишати. Locked.
Mary's room. A child's fort. From what threat was someone Від protecting кого? his world? А всі діти так? Tom Sawyer. Mark Twain. Sarah must have read it to him Сара before мала bed. читати йому. Sleeping pills. Strong for an Для 11-year-old boy. 11 рік. What was wrong with this family? What nightmarish vision could have inspired them? Гарний вид. Simon's troubles went beyond family problems. That kid saw something. Something terrified him. Я дитина бачила. Алло. What will her room reveal about her? Каже правду. Я щось Barbiturates. відбувати. Sarah Hawkins must have been extremely agitated resorting to such a treatment. Заспокоювали її. Perfect. Від цього в мене тепер є. Ну, буде 2 вихіди. Так, давати в кого будемо. Це перше правило, коли бачиш, як This ledger lists all of the paintings Sarah Hawkins sold. побіжить. It seems the last one was given for free to a Francis Sanders. Дані за безплатно віддав. I wonder why. This door is locked. А що ще? Теж. Але я щось не знайшла, виходить. Раз воно мені Редлі.
What do you know about Charles Hawkins' activities? Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects. Так, я щось пропускаю. А, Was Sarah Hawkins interested in the occult? Сара Хокінс, What was she trying to але не в achieve? окульт. Bradley? Редлі, це ви? Двері від... Is anyone there? Є хтось? Парує. Дивним. Як вони... Ей, стій! А ти во. Bradley, Редлі, did you see which way he went? куди він пішов, ви бачили? О, я нікого не бачив. I just heard some noise. Що почув? Are you all right? В порядку? A man was hiding on the upper level. Чоловік ховався на вищому поверсі. He can't be Він far. втік, коли побачив мене. Далеко. Редлі на все пофігу. I'll Тут cover you. бачу. This door was closed earlier. Двері була раніше закрита. Where did he go? Must have got out some way. No, he was here. I'm sure. Let's search this room. Давай подивимось. Тут видно ж. Вибачте. Seems like this came from a log. Це лог. О, боже мій. Це руни. They look like Celtic runes. Знаєте, Charles кельтські must have brought them back from one of his foreign trips. ніс їх. Charles Hawkins was keeping her father's letters from Раз her. Хокінс тримав пісню. І її батька далі від неї. Цілював її аб'юзер сраний. Clearly, Charles Hawkins knew Captain Fitzroy very well. А ще це за чел? I wonder who the man with the glasses is in the Цікаво, хто photograph. Probably фотографії. another friend of Hawkins. It looks like a Ще freehand один. map of Darkwater. Та як, Certain areas have been highlighted. I wonder why. вільна карта Дарквот. The Scylla. Підкреслення. It's the Scylla. boat that was stranded at the entrance to the Та harbor. лодка. This panel is movable. Cogwheels. They must be linked to an opening mechanism. Probably a secret passage.
I must find a way to activate the opening mechanism. I'd be better off not touching them for the moment. It looks like an old seaway map. Ти як рухи. Окей. Різні. І та як Поттера. Looks like the navigational paths described in the log. Цього. This globe seems to have been part of some mechanism. Doesn't work. I must have missed something. There must be a link with the seaway map. Камеру на. Понеділок. Арквот. Весь ранок ми пливли на південь. Пан Гамільтон впевнений, і він каже, що в цьому сезоні ми переможемо. І нехай Бог буде. Неділя. Мені більше подобалось, коли кити зникали. Трупом. Я це вилетів. Я казав Гамильтон. Якір бій. Мешканці кажуть, що воду повісли ще. Я казав їм, що. Але в самому трюму мені страшно. Вдалині ми побачили п'ятий розмір. Він посилає пекель. Ловили його. Це найгротесніший кіт. Це залишити в пам'яті як найбільше. Загинула, але ми здобули. Дарквотер. Окей. Так. Середа 20. Скоріше за все. Looks like the navigational paths described in the log. Тут не дати. Тут. Да. There must be a link with the seaway map. 20. Це у нас 33N. N. Так, щоб. Єсть. Looks like it worked. Вало. Well done, Pierce.
Добре зроблений. А відкриємо ми цю штуку наступні. Дякую, що лайк, жміть очок. Що там ще? І щоб обов'язково до нас. Якщо є. Пока.